Ще один корисний лайфхак для жінок – крутіть чоловіками. А якщо немає чоловіків, тоді крутіть хула-хуп. Шию, ноги, руки, пуп – вам підтягне хула-хуп. Ну а якщо ви в домашніх умовах хочете підтягнути більш традиційні місця, руки, наприклад, то цей лайфхак вам знадобиться. Деякі недооцінюють пластикові пляшки, але насправді це не просто ємкість. Це ще й елемент ландшафтного дизайну, елемент декору, меблі та ще й спортивний інвентар. Нам захотілося використати пляшки для вирішення такої маленької проблеми, як відсутність гантель вдома. Якщо ви звертали увагу, то зараз гантелі коштують дорожче, ніж пляшка, скажімо, хорошого віскі. Тому не кожному по кишені обзавестися домашнім залізом. Зараз я робитиму дешевий аналог гантель, і для цього мені знадобиться дві пластикові пляшки. Перше, що потрібно зробити – відрізати верхню частину пляшки. Це можна зробити за допомогою канцелярського ножа. Готово. Тепер те ж саме треба зробити з нижньою частиною пляшки. А тепер давайте зробимо це ще раз, але вже з другою пляшкою. Тепер беремо водопровідну трубу пластикову. Це буде наша ручка. Тепер цю пластикову майбутню ручку треба зафіксувати у верхній частині пластикової пляшки. Вона трошки менша, тому я її обмотаю ізоляційною стрічкою. Ось так. Готово. Тепер нашу майбутню гантелю треба завантажити. А завантажувати я її буду піском. Тепер закриваємо нижньою частиною пляшки. І щоб конструкція не розпадалася, фіксуємо її ізоляційною стрічкою. Перша частина гантелі готова. Тепер зробимо другу. Ось така гантеля в мене вийшла. А давайте дізнаємось, скільки вона важить. Мені цікаво. За допомогою ось такої штукенці, яка мені, до речі, нагадує моє дитинство, я хочу заміряти вагу моєї гантелі. Рівно 1 кілограм. Ось такий легкий у виконанні виріб допоможе вирішити проблему домашніх тренувань і заощадить ваш бюджет. До речі, ви можете зробити гантелю і більшою, щоб ваші м'язи зростали швидше.